засідання оголошує ще розкритим. Слухається по питанням про обрання запобіжного заходу відносно Сидорова Олега Олексійовича у тримання під вартою. Будь ласка, секретар, доповідайте, хто зі дочин. Слухається прокурор, слідчий, підозрюваний та його захисник. Так, прокурор, надайте, будь ласка, посвідчення. Так, зараз. Що посвідчувати по тому? Одне посвідчення посвідчення слідчого. Кабинет носу прізвища не бачу. Скрипник Олеся Михайловна, прокурор відділу Генеральної прокуратури України, район юстиції. Виходимо. До питання, слідчі, будь ласка. Старші слідчі, ми зловимо слідчого управління, на юстиції, Олександр Іванович. Так, Здорнєв Олександр Костянтинович, адвокат, який здійснює захист. Сидорова Олега Олексійовича, на підставі чого ви здійснюєте? Доручення з Центру безоплатної торгово-правової допомоги. Місяця доручення. Так, і Сидоров Олег Олексійович. Назвіть повністю прізвище, ім'я, батька. Сидоров Олег Олексійович. Число місяця народження. 10 липня 1967. Де ви, Олег Олексійович, народились? Місто Харків. Де ви проживаєте? Проживаю в Києві, вулиця Академіка Туполева. Будинок 11-Б, квартира 23. Сімейний стан? Дружина. Діти? Дорослі. Діти. Ви раніше судимі? Ні. Чи є якісь кримінальні провадження відносно вас? Ні. Олег Олексійович, чи вручили вам клопотання про обрання запобіжного заходу? Так, вручили. Вручили. Пам'ятку про прокурата обов'язків? Так. Все зрозуміло? Зрозуміло. Клопотання слухає слідчий суддя Головчак, приймаючи секретар Савенко, скрипник прокурор, здоров'я виходить з тим, що захист здійснює і підозрюваний Сидоров Олег Олексійович. Чи довіряє складу суду, чи є відводи? Довіряю, що нанесу відводи, сам відводів немає. Сторона захисту. Довіряю, відводів немає. Олег Олексійович, чи довіряєте складу суду? Довіряю. Так, зрозуміло, дякую. Чи будуть клопотання зі сторони обвинувачення, будь ласка? Так, шановний суд, у мене буде клопотання аналогічного характеру щодо проведення закритого судового засідання, тому що в залі знаходиться особа, яка здійснює пряму трансляцію. Під цією прямою трансляцією безліч невстановлених осіб коментують це судове засідання, погрожують слідству. Ми читали ці коментарі, погрожують, пишуть всякі непристойні речі. І з метою забезпечення безпеки всіх учасників кримінального процесу, а також не розголошено даних про судове розслідування, тому що в матеріалах є дані власних слідів, і які на теперішній час ми не хочемо оприлюднювати. Для того, щоб у подальшому проводити ряд слідчих дій з особами, які знаходяться також в залі судового засідання, я все ж таки не полягаю на закритому судовому засіданні, оскільки для цього є більш ніж безліч об'єктивних підстав. І прошу, зокрема, видалити особу, яка здійснює пряму трансляцію, яка розповсюджує всі наші дані персональні на всю Україну. І відносно, я переживаю за оголошення розслідування, стосовно якого вже збиралася інформація, ми таку інформацію надавали. Тобто і дані слідчого Карпенця вже були оприлюднені. Ці дані є матеріали кримінального провадження, оприлюднюються дані стосовно рідних близьких, тому я прошу закрити судове засідання і видалити зазначену особу за судове засідання. Я даю, якщо бажає зі мною так звана преса поспілкуватись, я можу дати інтерв'ю, показати всі дані, всі матеріали, які були нами вилучені, для того, щоб переконати, так скажемо, неупереджених спостерігачів і слухачів про те, що дійсно ми не притягуємо тут завідомо невинних людей. В подальшому після залу судового засідання. Я можу це спокійно надати всі докази, які я вважаю. Давати, якщо бажаєте, надавати інтерв'ю буде після судового засідання. Ми зараз вирішуємо питання про щодо розгляду даного питання за видом судовим засіданням. Яка думка буде захисника? Через захист вважає, що враховуючи суспільно-політичну ситуацію даної справи, політичної ситуації, яка виникла в країні з виборами, захист вважає, що відкрите судове провадження, воно би якось убрало якісь недомовки, а і дало б суспільству побачити на власні очі судовий розгляд і висловити, кожен свою думку висловлює, це право кожного. От, але більш
захист тому, що ну, до відкритого судового засідання. Олег Олексійович Сидоров, яка ваша думка була? Моя думка є такою, що треба проводити відкрите засідання. Розумію. Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення процесуального рішення. Треба не робити нічого такого, щоб боятися людей. От і все. А то боїться засвітитися. Давай. Звісно. Що? Чого погано? Тут тепло. Зараз, друзі, ви дивитесь, бачите, що суддя знову пішов на нарадчу кімнату для того, щоб вирішити питання, буде відкрите засідання чи закрите. Невідомо, чого слідчі не хочуть, щоб воно було і прокурор, чого, щоб воно було відкритим, незрозуміло. Ми за прозорість, за розуміння, за те, щоб все було відкрито. Які там погрози в коментарях, я не знаю. Я переглядав коментарі, ніяких погроз немає. Тим паче, що це не рецидивісти, не вбивці, я не розумію, чому таке ставлення упереджує. Ну, потім буду намагатися взяти інтерв'ю у представників. Суддя вже вирішив швидко рішити. Можливо, спортала 30 березня 2019 року. Слідчий суддя Шевченського воно суду міста Києва Волочак, слідчий секретар Славенко, прокурор Розкривник, слідчого Бовнюка, захисника... Захисник, я можу прізвищу? Здором. Здором. Підозрюваного Сидорова розглянувши приміщення Шевченського районного суду міста Києва по питанню прокурора Скрипника про розв'язку питання про обрання запобіжного заходу відносно підозрюваного Сидорова у закритому судовому засіданні. Слідчий суддя встановив, враховуючи, що складання свого рішення форма ухвали вимагає часу, слідчий суддя у відповідності до частини 2 статті 376 КПК України обмежується складання його оголошення результативної частини. Керуючи частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання прокурора Скрипник про розв'язку питання про обрання закритого заходу відносно підозрюваного Сидорова у закритому судовому засіданні зобов'язано здійснити розгляд клопотання старшого слідчого ВС першого відділення, 5-го відділу, 1-го приймів суду розслідування ВСУ Служби безпеки України Рубніка про обрання запобіжного заходу відносно підозрюваного Сидорова у закритому судовому засіданні. Ухвала оскаржена ГПК. Суд оголошує перерву на 5 хвилин. Як бачите, друзі, закрите. Тут вже готово це все було. Так. Навіть радити не треба було нікому нічого. Уже домовленість була, що закритий суд, що всіх видалити. Адвокат чомусь ні на одну статтю не заслався на те, що можна і знімати, і про відкритість суду. Ладно, нічого страшного. Ой, з такими судами. Це ми бачимо. Да, це ми все бачимо. Наочно, все ви бачите. Ну, ми поводимось. І ви бояться громадян України. Де пан Олег? Ми тут поруч. Дякуємо. Так, друзі, зараз вийду. Зараз вийду. Хто хоче щось сказати, можете сказати. А я... По закону треба робити, щоб ніхто нікому не погрожував. А хто хіба погрожував кому? В коментарях ніхто не погрожував. Це, ну, значить, брехня. Це все бла-бла-бла. Значить, брехня, знову брехня. В залі суда брехня. Береш про всі, що там люди сидять. Ні, ну якщо б це був рецидивіст якийсь, я розумію. Чи маньяк. А так... І вже давно це все було домовлено. Якщо це адвокат, там він 10 хвилин щось там посидів, комусь подзвонив. Тут взагалі нічого. На 2 хвилини вийшов, і вже рішення суда. Нафти, пожалуйста. Так, друзі.
ви чули, як пані Валентина висловлювала свою думку. Ми її підтримуємо, не розуміємо, чому це так все так відбувається. Ну, як ви бачите, це зараз в державі все так відбувається. Все закрито, все невідомо, все покрито мраком. Тобто звичайні люди, прості, які відстоюють свої права, мають, зовсім їх не мають. А люди, які їздять на дорогих авто на роботу за незрозумілі кошти, вони мають всі права. Тобто гроші керують Україною. Я роблю цей стрім, і ну, я думаю, всі люди роблять цей стрім тільки для того, щоб ви та подібні стріми з Майдану, з різних зібрань, для того, щоб просто ви, українці, бачили, що відбувається зараз у нас в Україні. Отака ситуація. З Юрком поки не відомо, що зараз піду спілкуватися з адвокатом, тому що суд один за одним, ми тільки зустрілись і все, і пішли зразу на підтримку. Так що так, друзі, ну я намагатимусь ще поспілкуватись зі слідчим прокуратури. Вона казала, що вона згодна поспілкуватись, дати інтерв'ю. Дуже переживає, що ви пишете на їх адресу погрози. Ну, я запитаю, де вона живе. Ми квіти привеземо їй. То вона чарівна жіночка, але чомусь не ту сторону обирає. Нічого не бачу погано в відкритому засіданні. Ми всі люди. Сьогодні ми тут, завтра може вона опинитися. І я думаю, що буде їй неприємно, якщо її засідання буде закрите. Не розумію, як коли судять дуже, ну, дуже важливих таких, ну, людей, поважних таких. Поважних хлопка, звісно, можновладців, які спіймані на корупції, там ще щось, то нічого, нормально все. А як просто людина, так і все. Тим паче, що нічого нема на пана Олега, нічого, зовсім нічого. Його офіційно зареєстрована зброя по нашому законодавству. Мені кажуть послухати Рустама, якби мені його додати зараз до ефіру. Він не проситься. Друзі, тоді закінчую, дивимось Рустама, тоді ще зроблю стрім. Дякую. Все, друзі, поширюйте. За правду і перемога все одно. Дякую вам, друзі. Всіх вітаю і хочу звернутися до всіх легіонерів, до легіонерів, до співчуваючих, до тих, хто вирішив не світитися і нікуди не ходив, ніде не записувався, нікуди анкету не подавав. Я зараз продивився Етер Дмитра Шевченка, корінного київського куреня. І я просто слухаю розмови людини. В мене тіма сил просто вже не вистачає щось пояснювати, але я спробую. Дмитро, не треба сидіти і розказувати, як охоронці Юри все добре розуміють. Не треба сидіти і розказувати, як слідчі все прекрасно розуміє. Ці люди будуть Юру лишати, позбавляти свободи, і якщо треба, то бити в застінках, якщо ти це не розумієш. Оце дитяче міліція з народом повинно давно закінчитися. Я звертаюсь до тебе особисто в цьому етері. І звертаючись до тебе, я звертаюсь до усіх. Включно тих, повторюю, хто вирішив не світитися, хто спостерігає за усім, все розуміє і нікуди не подає ніякі анкети, ні на який вступ. Таких людей не менше, ніж
самих легіонерів. Я знаю це. Їх не менше. І тепер, Дмитро, я тобі поясню, як твій командир, що я від тебе хочу. Я хочу від тебе, Дмитро, щоб, по-перше, ти взяв в руки стабілізатор, шість з котрих ми визвали для того, щоб вони у вас були для вашого користування. По-друге, я хочу, щоб ти знайшов кнопку зуму на своєму телефоні. І я хочу, щоб ти показав мені обличчя цієї патлатої прокурорши, щоб ти показав на весь екран обличчя цього слідчого і третя особа, яка дуже старанно ховається від камер. Я хочу бачити ідентифікацію учасників цього цирку. Я хочу знати потім, де вони живуть, цим буде займатися розвідка. Я хочу знати, коли ця прокурорша, в які дні, міняє свої прокладки. Це зрозуміло? А на белькотіння оце, як всі розуміють ситуацію в країні? Вони вас будуть мочити. Вони не мають ніяких принципів. Вони вислугуються перед своїми командирами, босами та хазяєвами за шматок хліба, що принесли до своєї сім'ї. Не треба шукати там співчуття, не треба сподіватися, що суддя щось, якесь рішення зробить правильно. Ти правильно зауважив, він пішов в ту кімнату нарадчу, щоб порадитися по телефону. В Україні існує телефонне право, а не римське право. Я не розумію цього белькотіння, я не розумію цього дитячого ставлення до того, що відбувається. Вас всіх залякують, ви 90% з вас боїться. Чого ви боїтесь? Вмирати все одно треба буде. Чого ви боїтеся? На весь екран хочу бачити обличчя. У адвоката, який має повний доступ до справи, який б він там клятви не приймав адвокатський. Прізвище, ім'я, по батькові кожного учасника цього спектаклю. Це все повинно бути у нас. В Службі безпеки закордонних частин Української повстанської армії. Вона створювалась для того, щоб вас захищати, коли за вами прийдуть. Ми знали, що це буде, що це трапиться. Як ви хочете, щоб ми вас захистили? Подавали в європейські суди якісь, чи що? Що це за балачки, Діма? У Юри там на шиї пару синяків, но він кріпкий хлопець. Це що за позиція? Це позиція терпіли? Які пару синяків? В нього жодного не повинно бути синяка. Якщо у Юри є синяки, все. Я хочу знати, який підрозділ його затримував, хто його конвоював, хто начальник СІЗО, де він знаходиться. Хто там взагалі працює? Кожного я повинен знати, хто він. Ми знайдемо, де вони мешкають. Ми знайдемо їх слабкі сторони. Ми будемо з ними розмовляти мовою, якою вони розмовляють з нами. Мовою без пределу, свавілля. Тільки так, а як ви думали це буде відбуватися? Ви як думали? Що зараз вас всіх будуть пересажають і на цьому все закінчиться, чи як? Дмитро Шевченко, збери себе в купу, ти корінний української національної армії, а не якась журналістка, що прийшла і розказує, як слідчий з народом, там, як він все розуміє. Та нічого вони не розуміють, їм засадити людину, щоб там в в'язниці його закатували, чи опустили, чи зґвалтували. Ця патлата що думає про те, що його жінка зараз буде народжувати? Нічого її людське не стосується взагалі. Вони до вас як до курей відносяться, яким голову треба скрутити. Скільки ви будете тормозити? Я хочу мати ім'я, прізвище, посади кожного в цьому залі. Крапка. Ось для що ви туди прийшли і про що ви повинні працювати, а не потякати, як вас охоронники розуміють. Скільки можна? Це не вони вовки. Це ви вівці.
Вони розуміють одну мову, мову страху. І собі ця мова буде застосована. Кому це не зрозуміло? Чи ви думаєте, я забув свої тери 1.5 роки тому, ще до Конгресу? Чи ви думаєте, я перефарбувався? Чи я забув? Я кожне слово пам'ятаю, яке я казав. І я не один. Нас тут багато. Будь ласка, зробіть свою роботу. Всіх учасників цього дійства треба знати з єдиною метою. Що зробити так, щоб більш нікому не захотілося бути слідчим в цих справах або прокурором? Що не зрозуміло? Сидять там і мекають. Сидиш і мекаєш. Ось суддя, я сподіваюся, він прийме правильне рішення. Він прийме рішення, яке потрібно очільнику СБУ. Вбивці! Вбивця команду СБУ! Що не зрозуміло? Що вбивця скаже, то цей секунд суддя й прийме. Скільки ви будете вбивцями? Вони ж навіть не вовки! Вони ссикли, ви барани! Але із-за того, що ви вбивці, вони виглядають як вовки! Дивися, Дмитро, дивись, будь ласка! А не розводите ці демократичні шури-мури з Акимов! Прізвище, ім'я по батькові! Де мешкає? Коли прокладки жіночі міняє? Все я повинен знати про цю патлату прокуроршу! Бо звинувачення у них публічні, а судилища у них закриті. От і все. І будете ви їм розказувати. А коли патли коротше стануть, тоді вони 10 разів задумаються перед тим, як підписуватися на такі фарси. Бо вони всі сикуни, вони розуміють мову страху. Що не зрозуміло? У мене все. Юрко, тримайся. Олег, ми тебе теж не забудемо. Ну що, щури, страшно вам вже стає, да? Та ще ж нічого не почалося, не бійтеся так, не треба так боятися. Отже, наша симпатична скрипник Олеся Михайлівна вже заявила про те, що їй хтось погрожує. Сонечко, тобі ніхто не погрожує, тобі можна лише пообіцяти. А що можна тобі пообіцяти? Тобі можна пообіцяти те, що тебе обов'язково ознайомлять з попередженням таємної екзек'юти закордонних частин Української повстанської армії, з якої ви смієтеся, глузуєте, ну все це до деякого моменту все буде, да? А потім наступить момент і вам вже буде не до сміху. Так от, таємна екзек'юта закордонних частин Української повстанської армії попереджає всіх так званих правоохоронців України, державних посудовців, прокурорів, суддів про те, що участь в нечесних, корупційних, антизаконних діях дуже шкідлива може бути для вашого здоров'я. Отже, давайте ознайомимося з Олесею Михайлівною, що це за себе таке у нас. Вона же Дзярук, дівоча. Прізвище, да? І взяла вона прізвище чоловіка. Чоловіка, все, давайте ознайомимося, що це за прокурор і який в неї був кар'єрний зріз. Да? В 15-му році скрипник Олеся Михайлівна у нас працювала в Запоріжжі. Вона в Запоріжжі працювала в
прокуратурі Запорізької області, була прокурором відділу ювенальної юстиції. Вона вирішувала життя і долю підлітків, як я розумію. Цікаво, скільки з них вона відправила в тюремні камери, і потім, коли їм стає 18 років, їх піднімають, це такий сленг, на дорослу тюрму, в'язницю. І ці діти, які отримують ці строки, як правило, абсолютно більшість з них становляться рецидивистами, тому що на цьому етапі розвитку особистості, коли їх вчать законам в'язниці, законам злочинного світу, кримінально, вони сприймають ці закони як за щось таке, що вони будуть виконувати. Так що ось яка у нас така миловидного вигляду, да, така дівчинка, да, на вулиці побачив би і не подумав би. Да? Ну, добре. Давайте подивимося, що відбувалося з кар'єрним зрістом прокурора далі. В 16-му році скрипник Олеся Михайлівна вже у нас працює в Києві, як я розумію, і отримує посаду прокурора відділу нагляду за додержанням законів при провадженні досудового розслідування та підтриманням державного обвинувачення управління нагляду за додержанням законів Служби безпеки України та Державною прикордонною службою України, Департаменту нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні та координації правоохоронної діяльності. Тобто, пані Олеся у нас прокурор в 16-му році була, який повинен наглядати за дотриманням законності в процедурах Служби безпеки України. Уявіть собі, да? Це був той самий рік, в котрому я подав суд в Києві на Службу безпеки України, і ну, там вже причепом пішла прикордонна служба України, хоча я прикордонників ні в чому не звинувачую, вони лише виконували свої службові обов'язки. А що зробила Служба безпеки України? Служба безпеки України, один з її працівників, за наказом колишнього керівника пана Наливайченка, зробив, вже після того, як Наливайченко було звільнено з лави СБУ, зробив службову фальсифікацію і ввів комп'ютерну систему, якою користуються прикордонники, що Рассела Таша, американського громадянина, було депортовано з України. Хоча такої процедури не відбувалося, ніхто не депортував, ніхто там за ним не приходив, в наручниках не віз ніякий аеропорт, нічого цього не було. А побитий, майже вбитий Рассел Таш, побачивши по телебаченню, як Наливайченко заявив про те, що його депортовано в Росію, як якогось російського шпигуна, при цьому знаходячись в Борисполі, він зрозумів, що якщо вони зрозуміють свою помилку, міскомунікацію, вони можуть повернутися, ці вбивці, і депортувати Рассела в землю кудись, а хто там буде шукати, чи він в Росії, чи він не в Росії. Тому було прийнято рішення, і колишня дружина придбала з Нью-Йорку квитки на літак, і я вилетів, і інші пасажири, яких було більше ніж 130 на борту цього літака, допомагали Расселу Ташу, Рустаму Ташбаєву, покласти навіть невеличку сумку багажу, тому що його руки після тортур були нездатні щось тримати. Пасажири все клали, пасажири діставали, і Рассела Таша в міжнародному аеропорту Джона Фіджерала Кеннеді в Нью-Йорку зустрічала швидка допомога та транспортна поліція Сполучених Штатів Америки. Це все задокументовано, запротокольовано. Так ось, в 16-му році Рустам Ташбаєв подав суд на СБУ і паралельно на прикордонні служби за те, що вони його не пустили в Україну, порушивши цим Конституцію, не маючи права не пускати українського громадянина. Суддя, яка прийшла і приїхала, не прийшла, вона приїхала на BMW X6, яка коштує в ваших автосалонах 80 тисяч доларів, базова модель.
Вона приїхала, обвішана золотими якимись ланцюжками, і чого вона не очікувала, що на цьому суді з'являться журналісти, яких ми попередили і які прийшли на засідання цього суду. Вона дуже швидко там червоніла, просила виключити камери, там ховала свої золоті ці всі ціпочки і все це, що вона на себе понавішувала. І плямами покривалася і закрила засідання, а потім на наступне засідання вона зробила, вже без ланцюжки вона прийшла, вже нормально вона прийшла. Вона розказала про те, що в неї нема допуску до так званої державної таємниці, тому вона бере самовідвід і нам треба якогось чекати іншого суддю. Я подивився на весь цей цирк і сказав, щоб зупинили позов, що немає сенсу ніякого в такому беззаконні, в такому абсолютно ідіотському середовищі намагатися добитися будь-якої правди. Ось і всі суди, ось і всі, да, там були представники і прикордонних військ, і СБУ, повторюю, до прикордонників ніяких якби проблем і претензій не було. Так от, в цей час, я так розумію, Скрипник Олеся Михайлівна була одним з прокурорів, який повинен наглядати за законністю дій Служби безпеки України. Но така у нас ретельна пані, яка має такий кар'єрний зріст, неабиякий для свого віку, да, і свого досвіду, вона чогось ніяк не знайшла і не побачила нічого протизаконного в справжнісінькій службовій фальсифікації, яка, ну, вона доказується хоча б тим, що при депортації квітки на літак купляє держава, хто цього не знає. А у випадку з Расселом Ташем квітки були придбані приватною особою. Це вже ніяка не депортація. Ну добре, в 17-му році Скрипник Олеся Михайлівна є працівником злочинної організації під назвою Генеральна прокуратура України. Прокурор відділу процесуального керівництва до судового розслідування і підтримання державного обвинувачення управління нагляду за додержанням законів Служби безпеки України та Державної прикордонної служби України. Тобто кар'єрний зріст тепер вже з СБУ продовжується. І на 18 рік вона займає ту ж саму посаду в тісному співпраці з СБУ. Вона повинна доглядати, щоб все було по закону. Ось вона доглянула. Добре, так що ми можемо ще якби зрозуміти відносно цієї пані? Що це за прокурор такий? І я хочу звернути увагу населення України, як на території України, так і за кордоном, яке сплачує податки в тому чи іншому вигляді. Наприклад, навіть ті, хто за кордоном, частина з них заробітчани, вони сплачують податки. Частина з них надсилає якісь посилки родичам, які зараз обклали абсолютно драконовським митом, і вони це мито сплачують, і цим самим митом вони теж сплачують податки. І людей, які мешкають в Україні, вони всі сплачують податки. От на всі ці податки мешкає пані Скрипник Олеся Михайлівна. Її життєдіяльність і взагалі життєдіяльність її організму спонсорується народом України. Вона нічого не производить, ніякої прибуткової додаткової вартості. Вона є частиною державної бюрократії, яка утримується за кошт українців, нас з вами. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. І давайте подивимося тоді на портрет цієї людини, заочний поки що, да? Які в цій людині, наприклад, сімейні традиційні цінності. Так от, чоловіком Олесі Михайлівни є Скрипник Євген Вікторович, співпрацівник Шевченківського відділення поліції Дніпровського відділу поліції Головного управління Національної поліції України в Запорізькій області. Тобто її чоловік поліцейський. Ну, може, діточки зібралися разом, тому що вони розподіляють погляди на служіння українському народу, на справедливість, да, на те, що треба покласти своє життя для блага української нації. Ну, давайте ми ознайомимося з іншими членами сім'ї. Її батько – суддя із Запоріжжя. Ти бачиш, ти диви, яке співпадіння. Чоловік слідчий поліції –
І що там ще? І рідна сестра, секретар в суді. Ти бачиш, який у нас сімейний підряд. Всі ці люди живуть за наш кошт. Кожний податок, що я заплатив в Україні, кожне розмитнення, яке я робив, або автівки, або посилки, всі ці гроші, на всі ці гроші я утримую цих людей. Чи маю я право просити у них лише і виключно чесне виконання своїх обов'язків, чесне виконання роботи, на яку я і всі ви їх найняли? Я маю таке право? Я сподіваюся, що я таке право маю. Так от, відносно Скрипник Олесі Михайлівні та всіх інших так званих правоохоронців, суддів продажних, да, які йдуть в кімнату нарад, що він там сам з собою робить, правою чи лівою рукою, я не розумію. Нащо судді уходити в кімнату нарад, якщо там радитися нема з ким. А хоча, ні, у нас є сучасні, да, комунікації, технології, і можна позвонити комусь і порадитися. Я думаю, що це є порушенням судочинства в Україні, но я так розумію, ці сімейні клани – це новий клан феодалів над кріпаками-українцями, який мешкає за кошт українців, як мінімум, їх мінімальні потреби забезпечені. Ще можна собі машинку дозволити, Нісан купити, яку пересічний українець не може ніяк купити. Бо або йди в салоні і купляй, два рази дорожче, ніж в Сполучених Штатах Америки. Або купляй її в Німеччині або в Польщі. При цьому треба на подорож знайти гроші і заплати драконівське розмитнення, яке іноді коштує більше, ніж сама машина. От так от вони всі влаштувалися. Їм дуже добре, в них ціли сімейні клани вже і традиції. Той там суддя, та там секретар, ця прокурор, а це взагалі поліцейський. Ви бачите, перекрито все, всі ланки судочинства перекриті. Розумієте, там звідусіль прямі, самі близькі родичі знаходяться. Ось як у нас влаштовується. Чи це означає, що пані Олеся погана, чи щось? Ні. Ні, я цього не кажу. Я недостатньо знаю людину. Але я вже бачу по її поведінці в суді, коли вона вимагає закритого процесу в тому, в чому СБУ публічно звинуватила людину, я вже бачу в цьому нечесність і відсутність професійної етики. Це як мінімум. А тепер всім тим, хто дуже сильно там щось розказує про закордонні частини Української повстанської армії, про таємну екзек'юту, я вам зараз, можете брати це в експертизи свої, там, іти до когось звертатися, підшивати до матеріалів справи будь-якої. Мені до спини, що ви брехуни та крадії, паразити на тілі української нації, будете з цим відео і моїми словами робити. Мені до спини. І американці мене вам підарасам не віддадуть. От така от печалька. Так от я вам розказую, пані Олесі особисто, та всім так званим правоохоронцям, які звикли репресувати українців за їх вільні думки, за вимоги жити в чесному суспільстві, за вимоги, щоб державні службовці, яких вони оплачують життя, виконували свої обов'язки. Це все, що зараз підслідні Заболотні та інші легіонери, все, що вони колись робили і вимагали. Так давайте я вам поясню. Задачі таємної екзек'юти закордонних частин Української повстанської армії. Якщо ви тупі барани, думаєте, що вас хтось збирається вбивати, то ви є саме тими, ким я вас зараз назвав. Тупі барани. Ви є тупими баранами, які
як сказали вам батьки, пішли на юрфаки, в академії, там лизали сраку, цілували дупочку, смоктали член кожного вашого начальника. Ви безпринципові, безхребетні тварюки, які прикриваються лише монополією системи на насильство. І цей час вашого більшовицького, радянського, пострадянського терору ми поставили собі за завдання закінчити і встановити правовий режим в Україні. Якщо це є зазіханням на конституційний устрій України, ну тоді так і запишіть в своїх протоколах. Так от, вбивати вас, підарасів, ніхто не збирається. І я поясню чому. По-перше, я великий противник того, щоб забирати життя у людини, яку, ну, я не давав, да? Дали якісь вищі сили, хтось вважає Бог, хтось вважає біологія, там ще щось, то така справа. Вас ніхто не збирається вбивати ще за причиною того, що вбивство – це таку межу переходять люди, да? Або деякі організації, які в сучасному суспільстві, міжнародним суспільством не сприймаються, розуміються іноді, да? Розуміються. І того ж самого цього іракського лідера повісили, да? І Каддафі живого ще розірвали на шматки натовп. Да? Це розуміється, але це якби у людей на це трошки негативна реакція. Ми будемо робити по-іншому. І ми будемо робити це в рамках лише і виключно повернення вас в юридичну площину України, законів України. Ми нічого не придумуємо. Ми нічого нікому не загрожуємо з тих, хто виконує закони України та свою наглядає за своєю професійною етикою. Якщо ти СБУшник, якщо ти поліцейський, якщо ти прокурор або ти суддя, і при цьому ти сумлінно виконуєш свої обов'язки, я знаю, це дуже важко в рамках тієї системи, в яку ви потрапили. Якщо ти не порушуєш закони України, а не порушувати закони України, це коли на твоїх очах робиться злочин, ти як співпрацівник правоохоронних органів зобов'язаний це винести на загал, озвучити, як мінімум звернутися до когось з того, що відбувається. Бо ти повинен цьому запобігати. Це в твоїй присязі, це в твоїх обов'язках. Якщо ви про цю частину присяги та обов'язків забули, то таємна екзек'юта закордонних частин Української повстанської армії more than happy, більш ніж щасливо вам про це нагадати. Повторюю, які функції закордонних частин Української повстанської армії? Ні, не захоплювати владу. Це про те, що ви лякалку цю себе лякаєте та всіх інших. Ні. Не руйнування якогось там конституційного або державного укладу України. Ні. Ми віримо в те, що Конституція, хоча й має свої недоліки та інші закони, все ж, якщо б вони 100% дотримувалися, було б вже набагато краще в цій країні жити. Тому закордонні частини Української повстанської армії були створені, а потім легалізовані першим національним українським конгресом для єдиної і самої головної мети – повернення держслужбовців України назад в правове поле. Коли треба, то і примусово. Крапка. Ось для чого ми створили свою організацію. Ми будемо вас повертати назад правове поле. А не буде так, що ви і використовуючи юриспруденцію будете пресувати людей, і використовуючи титуханів, при цьому відвертаючись і роблячи вигляд, що це не ви їх не знаєте і ви тут не при чому. При цьому порушуючи ще раз законодавство тим, що ви бачите безпреділ і не намагаєтесь йому запобігти. А як ви можете йому запобігти, якщо ви в змові? Кримінальній злочинній змові. Ось з цим ми будемо працювати. Це у нас перша задача. І відносно методів впливу.
пані Олесі та іншим я поясню. Вам нічого не треба боятися, якщо ви чесні люди, виконуєте українське законодавство. І коли ви бачите, що якась справа шиється білими нитками, бо так захотілося вашому керівництву, ви повинні демонструвати громадську та професійну мужність і заявляти про це. Но якщо ви про це не заявляєте, що є вашим прямим обов'язком вказувати суспільству, з якого ви вийшли, на те, що тут фальсифікується щось, що тут ідуть фальсифікації, що тут порушуються закони України. А ви ще, окрім того, що не озвучуєте це, ще приймаєте в цьому участь, то це є conspiracy and collaboration. І це є дуже-дуже важкий злочин в розвинутих демократичних суспільствах. Бо ви при цьому використовуєте свої державні повноваження і ту владу виконавчу, яку вам дав народ України. Тому я пояснюю, що з вами буде. Що вам загрожує? Я вам пояснюю. Що вам загрожує? Це не погрози, це обіцянка. Закордонні частини Української повстанської армії, борці, які шанують національно-визвольний рух, його історію, всіх людей, всіх сотень тисяч українців, які віддали своє життя на те, щоб ви наробили своє свавілля сьогодні, вони цього не очікували і в могилах зараз перевертаються. Я пояснюю, що з вами буде відбуватися з тими, хто є злочинцем, хто порушує закони України, хто порушує Конституцію України, хто порушує права українців. Я пояснюю, що з вами буде. Вбивати вас і робити з цього з вас мучеників і проти себе налаштовувати міжнародне суспільство ніхто не буде. Я вам це обіцяю. Вас ніхто не буде вбивати. Ми будемо робити по-іншому. Ми будемо робити так. Увага! Слухайте кожне моє слово. Ми будемо робити так, щоб ви заздрили мертвим. Щоб ви заздрили мертвим. Щоб ви скавучали і плакали. І казали, краще б мене вбили. Ось що ми будемо з вами робити. Ми дамо вам можливість на собі відчути всі ті страждання, які ви даєте і інфліктуєте, і ініціюєте на звичайних, порядних громадянах України. Вже багато років ви це робите. Ми дамо вам можливість на собі це все відчути. Що ви відчуєте? Я вам розкажу, що ви відчуєте. Ви відчуєте, як ви сретесь під себе, тому що нема вашого чоловіка або жінки, бо вони десь там в поліції чи в прокуратурі, щоб поміняти вам памперс. Бо ви не будете здатні самостійно сходити в туалет. Ми вам це гарантуємо. Ми вам гарантуємо те, що ви побачите, як поступово від вас відвертаються всі ваші співпрацівники і колеги. Бо їм не цікаво мати справу з вашими проблемами. Ці проблеми стануть вашими особистими. Ми дамо вам можливість відчути, як ви потрібні цій так званій державі у вигляді державної бюрократії. Коли ви на своїй колясочці поїздите по інстанціям, щоб отримати якісь справки. Ми дамо вам відчути, що ви зробили з системи охорони здоров'я в Україні. Ми дамо вам відчути всі так звані прелісті тієї системи, яку ви як собаки, як пси охороняєте. І тоді, коли ваш чоловік чи дружина покине вас, бо треба ж кожного дня памперси під вами міняти, коли ви побачите, як ваші ноги і руки стали в два рази тоньше, бо ви не можете більш використовувати свої м'язи і тренувати їх, коли ви обісретесь та обісцетесь вже сотні разів і будете сидіти і смердіти в власному лайні, коли ви станете непотрібними цієї системі, яка плюне на вас, тому що ви більше не прокурор, ви не можете вже стояти борзо в суді і когось звинувачувати в тому, в чому він не винен, тоді ви скажете в черговий раз, краще б вони мене вбили. Но бивати вас ніхто не буде. Дякую за увагу. І нагадую, таємна екзекюта закордонних частин Української повстанської армії попереджає, корупція може бути дуже шкідливою для вашого здоров'я.